Врожай перемоги. На полях Криворіжжя кипить робота. Комбайни збирають зернові. А ще кілька місяців тому землі Криворізького району були всіяні мінами. Зараз же тут колоситься зерня. Зібране місцеві фермери звуть переможним врожаєм. Якою ціною засівали поля та чи вдосталь виростили хліба – далі у сюжеті. У нас тут бригада розмінувальних дій попрацювала. У нас зустрічаються невеличкі такі осколочки, але нічого страшного. Воронки бувають, хоча і позасипали їх, але все одно вони ще провалюються. Олександр за кермом комбайна понад 15 років. Минулий рік для чоловіка видався спекотним. Не через жарке сонце, а через гул ворожих обстрілів. Цьогоріч у полі спокійніше, та й лани родючіші, каже Олександр. Земля повинна родити, а не бути в гранатах і цими снарядами засипана. В цьому році хороший врожай. Ячмінь хорошо у нас посипав. Пшениця теж, судячи по зобосіку, пшениця теж буде хороша. І горох непогано. Цьогорічний врожай криворізькі фермери ростили разом з розмінувальниками. Аби аграрії могли безпечно засіяти хліб, саперам довелось обійти кожен метр місцевих полів. Перед початком весняних польових робіт було зроблено такий рейд розмінування, скажімо так, і було максимально швидко, ефективно і швидко розміновано більше 2000 гектар землі. Це самі поля, які Зеленодольської громади були найбільше заміновані. На сьогоднішній день на території Криворізького району замінованих полів немає. Розмінування йшло важко, кажуть аграрії. Земля була всипана касетними снарядами. Та очищена від окупантського залізяча, вона знову щедро родить. Є таке почуття, що це урожай перемоги. В ньому є таке, це наш вклад в перемогу. Особливий цей урожай. Ми убрали повністю озими ячмінь, урожайність за 4 тонни. Раб зараз убираємо, поки показують поля за 3 тонни. Це дуже хорошо для наших земель, це дуже добре. І хоч на довоєнні обсяги аграрії ще не вийшли, та цьогоріч зібрати хліба планують не менше, ніж минулого року. А жнива йдуть за графіком, запевняють в Дніпропетровській ОВА. Взагалі по області підлягає збиранню 912 тисяч гектар земельних ділянок. Зокрема, в Криворізькому районі 155 тисяч га земельних ділянок. Вже розпочато збирання ранніх зернових культур розпочато на Кам'янському районі, Криворізькому, Нікопольському і Дніпровському районі. Це йде по плану практично на рівні попереднього року 22-го. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».